Євросоюз готовий фінансувати активних та ініціативних. Представники асоціації «Єврорегіон Карпати Україна» розповіли головам районних адміністрацій Закарпаття, як залучити грантові кошти для розвитку громад. До організації вже входять 80 органів місцевого самоврядування Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей. І поки інші області активно створюють проекти, виграють конкурси та отримують фінансування, на Закарпатті за 10 років реалізували всього 2 проекти. Хоча, можливо, як і грошей від ЄС було багато. Які проекти готовий профінансувати Європейський Союз і чи готові місцеві керівники брати справу у свої руки, розкаже Вероніка Мороз. Тисячі та навіть мільйони гривень готовий Європейський Союз вливати на Закарпаття для того, аби підвищити рівень соціальної інфраструктури. Вже 10 років асоціація «Єврорегіон Карпати Україна» допомагає містам, районам та об'єднаним громадам Західної України створювати конкурентноспроможні проекти для залучення грантових коштів та реалізації важливих соціальних планів. І коли в інших областях лік реалізованих проектів перевалив за десяток, то Закарпаття за роки виграло тільки один великий та один малий гранти. На території Великого Березнянського району ми працювали в 4 громадах, де реалізовувалися проекти покращення соціальної інфраструктури. Це було вуличне освітлення, це були дитячі садки, це був проект за кошти посольства Фінляндії в Україні, який ми ті кошти туди, скажімо так, залучили і мали змогу працювати в 2015 році. Представників районів зібрали у Сваляві для того, аби активізувати створення грантових проєктів на Закарпатті. Головам адміністрації презентували нові можливості в рамках міжнародного співробітництва. Оскільки зараз триває нова фінансова перспектива Європейського Союзу, є багато програм транскордонних, які можливі, які дають доступ до коштів, власне, для Закарпатської області, в тому числі для покращення інфраструктури екологічної, дорожньої, туристичної. Ми говорили про проекти, які мають бюджети до 2,5 мільйонів євро і проекти, які мають бюджети до 12 мільйонів гривень. У Львівській області громади регулярно подають проекти на такі конкурси, однак європейська практика передбачає не тільки створення проектно-кошторисної документації за рахунок місцевих бюджетів, а й співфінансування. Тільки цим фактором, на думку представників асоціації, можна пояснити пасивність місцевої влади в прагненнях покращити життя закарпатців. Деякі проекти взагалі вимагають: ти виграв проект, молодець, ти, будь ласка, профінансуй його сам весь, а тоді ми тобі повернемо 90% цієї суми. Не всі до цього готові, саме до такого сприйняття. І дуже багато ще людей не готові до того, що проект ще треба виграти. Тобто це не є якась така штука умовна, де лежать просто європейські гроші, які можна прийти і забрати. Однак знайшлися ті, хто таки ризикнув взяти на себе відповідальність. Зараз у Свалявському районі розробляють проект зведення водозабору на річці Вича. Якщо план таки вибере грант, район зможе реалізувати потужне 80-мільйонне будівництво. Співфінансування проекту з місцевого бюджету складатиме 10%. У нас проблема і з водопостачанням у селах Глубинне, Стройне, і довозять її пожарними машинами. У нас проект виготовлений за рахунок з районного бюджету, це ціна, вартість проекту 600 тисяч гривень. У разі отримання фінансування звести водозабір планують за 2-3 роки, і тоді мешканці Свалявщини матимуть безперебійне водопостачання. Однак створювати подібні проекти на благо громад готові далеко не всі закарпатські господарники. Та за словами очільника облради, якщо хтось створить проект, який впливатиме на розвиток всього регіону, закарпатські обранці однозначно підтримують їх співфінансування з обласного бюджету. Тим самим полегшать фінансове зобов'язання маленьких громад. Я би був радий, якщо б весь бюджет розвитку Закарпатської області ми могли поставити на співфінансування і використати його як співфінансування європейських проєктів. Тобто ми в 10 разів би збільшили потужність обласного бюджету. Спектр грантів, які можна отримати вже практично за рік, надзвичайно актуальний для нашої області. Здебільшого вони стосуються створення якісної соціальної інфраструктури. Однак чи скористається Закарпаття європейським інструментом, зараз сказати неможливо.